Салат олів'є – улюблена багатьма новорічна страва. Щорічно ми перевіряємо, як змінюється вартість інгредієнтів. Таким чином можна оцінити зростання цін. Існує навіть таке поняття – індекс олів'є. Традиційно беремо рецепт, до якого входять 0,5 кг ковбаси або курки, банка зеленого горошку, 6 яєць, 200 грамів солених огірків, картопля, за бажанням морква і майонез. В середньому стоїть від 10 до 15 гривень, в залежності від сорту і качества картошки. Морковка теж може бути 12-15 максимум. До 20 гривень ви візьмете картошку і морковку. На картоплю та моркву ціни не змінилися, каже продавчиня Марина. І оцінює, майонез за рік подорожчав на 15%. Середня ціна великої упаковки – до 30 гривень. Горошок, за словами жінки, додав 10% – до 28%. Ковбаса ж, продовжує Людмила, подорожчала на 15 гривень. Ну, обычно на оливье берут колбасу лікарську, молочную, та, которая без сала, без ветчинных добавочек. Варенка у нас дешевле, чем 150 гривен нет. Вот, самая дорогая варенка 170 гривен, то есть 85 гривен будет стоить полкилограмма варенки. Якщо готувати з курячим філе, то вийде навіть дешевше. Адже за кілограм просять 117 гривень. Яйця коштують на 5 гривень дорожче, ніж минулоріч. Середня вартість десятка – 30 гривень. А ось солені огірки в ціні не змінилися. Так же і в прошлом году, так же і в этом. 40-45 там. Ну, плюс-мінус 10 гривень, получається, там 200 грам. Отже, на 3 кілограми салату ми витратили близько 190 гривень. Це майже на 40 гривень дорожче, ніж минулоріч. Економіст Володимир Рапопорт каже, що індекс олів'є ближче до свята може вирости. У кожного свої індекси рецепти. Хто-то з морковки, хто-то з куриці, хто-то з колбасою. Ну, то, що він виросте, це очевидно. Там вже вважали, що там на 20%, 30% він вирос, ну, от уже на сьогоднішній день, по сравнению з прошлым годом. Звісно, він ще процентів на 10 подрасте. Оливье будем делать, и там курочку запечем. Зять у меня шашлыки хорошие делает. Уже подсчитывали стоимость? Нет, не подсчитывала. Вот есть денежка, что-то купила, отложила, какой-то майонезик какой-то там. А так не подсчитывала. Смысл? Расстраиваться только. А зараз йдемо готувати олів'є. Рецептів багато, інгредієнти варіюють давно, розповідає шеф-кухар Юлій Колюк. Та пропонує спробувати власний. Альтернатива классическому оливье у нас сегодня с креветками и перепелочкой. Также туда идут наши основные ингредиенты. Это овощи, картофель, морковь, огурец соленый, огурец свежий. И также перепеленные яйца и горошек. Еще один нюанс. Заправляться салат будет не обычным майонезом, а сырной заправкой. Овочі нарізаємо, а потім уже варимо. Перепілку смажимо, одна половина шматочками в салат, а друга для декору. Усі інгредієнти змішуємо із сирною заправкою. Відправляємо наш готовий салат в тарілку. Фаршируємо яйця перепілів червоною ікрою. Поверх салату викладаємо креветки та посипаємо горошком. І, звісно, фінальний штрих нашого салату – це перепілка. Вона украсить будь-який новогодній стіл в цьому році. Віта Чуп, Андрій Барков, медіагрупа «Об'єктив».